Визначився склад збірної області для участі у чемпіонаті України з важкої атлетики серед спортсменів до 20 років. Змагання відбудеться у місті Берегово Закарпатської області наприкінці березня. Волиняни поїдуть повним складом, змагатимуться у всіх вагових категоріях серед дівчат і юнаків. Торік у Кам'яні-Каширському відкрили зал важкої атлетики, переобладнавши приміщення котельні, що не використовувалось кілька років. Спортсменка Катерина Шевчик впевнено виступила на обласному чемпіонаті, вигравши у ваговій категорії до 53 кілограмів. Щоправда, не усі підходи до штанги їй вдалися, каже дівчина. Бувають поразки, але треба боротися і пробувати, тому що це дійсно вартує того. Боротьба за медалі у ваговій категорії до 48 кілограмів серед дівчат точилася до останнього виходу суперниць на поміст. А це, за словами головного тренера збірної області Миколи Авраменка, спонукає до хороших результатів. Я би хотів би так, щоб в кожній ваговій категорії були змагання, конкурентні такі змагання, бо це в нас відбір на чемпіонат України до 20 років. Вони тут саме старші, це один чоловік, що 20 років, а самі 16-17 років. Наприкінці місяця переможці змагань чемпіонату області з важкої атлетики поїдуть на Закарпаття, щоб поборотися за медалі української першості серед юніорів.